Це новорічна плантація у Вороновицькому лісництві. На 5 гектарах тут вирощують 24 тисячі новорічних дерев. В загальному по Вінницькому лісгоспу щорічно створюється десь в межах 5 гектарів нових новорічних плантацій, на яких десь висаджується в межах 24-25 тисяч молодих нових сіянців ялини і сосни звичайної для потреб в наступному громадян. Зараз на цій площі знаходиться десь в межах 3 тисяч товарної ялинки. Наразі до лісгоспу їдуть оптові покупці з багатьох регіонів України, каже Сергій Луценко. Вчора були з Херсонщини. Їм вже відмовили. Вінницький лісгосп має свої ліміти – 4 тисячі. 3 тисячі вже замовили місцеві підприємці. Обрані дерева позначають стрічками. Починаючи з грудня, на таких плантаціях посилюють охорону. Чергують цілодобово, каже лісничий Вороновицького лісництва Володимир Мельничук. Кожне дерево при реалізації має бути із чіпом. Якщо його немає, штраф доведеться сплатити не лише тому, хто продає незаконно зрубане дерево, а й тому, хто купив його без чіпа. Штраф, якщо самовільно зрубають ялинку, це буде коштувати приблизно від 1055 гривень в залежності від діаметру пня, а той може бути і більше. Живе дерево значно екологічніше, ніж штучне, каже очільник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар. На відміну від переробки пластикових дерев, ялинки та сосни садять на землях, непридатних для вирощування лісу. За 10-12 років, якщо не продали, їх переробляють. Цьогоріч новорічні дерева, порівняно з попереднім роком, здорожчали майже на 40%, каже Анатолій Бондар. Ціна піднялась, тому що певні затрати, витрати, якщо в минулому році десь було біля 100 гривень, там 80 навіть гривень до метра, то сьогодні вже десь 138-140 гривень висота 1 метра. Цьогоріч під реалізацію лісівники Вінниччини підготували 41 тисячу новорічних дерев. Минулого року було продано 17 тисяч. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.